А поки комунальники приймали заслужені вітання, їх вирішили замінити студенти. Майже півсотні активних і небайдужих зібрались на суботнику у сквері Козицького. Чистили стовпи від рекламних агіток, стіни від написів та землю від сміття і листя. В такий спосіб молодь готувала територію біля вічного вогню до відзначення річниці визволення Вінниці. Як працювали, бачила Лариса Бондар. Озброєна сапами, лопатами, вилами та мітлами молодь вийшла на суботник. Перший цьогоріч розчищати взялися Європейську площу та Меморіал Слави. Приурочили прибирання до 70-річчя визволення Вінниці від фашизму. Так хлопці та дівчата вирішили подякувати прадідам за мужність. Ідею подала молодіжна рада при міському голові. Студенти підтримали, а муніципальний туристичний центр забезпечив інвентарем. Мести та згрібати заходилось майже півсотні студентів. І не просто так, а за чітко визначеним завданням. Треба підмести, забрати там лишнє сміття, яке не забрали чи не можуть забрати прибиральники. Перекопати грядки для підготовки зелених насаджень, відчистити надписи, якщо подивитися за моєю спиною. Працювати на благо громади Тетяна зголосилась залюбки. Каже, поряд з друзями – це не робота, а відпочинок. Більше молоді, звичайно, вважає, що соромно виходити на суботник, але ми саме цим подіями хочемо закликати і показати усій молоді, що тут нічого соромного взагалі немає і що добре вийти, попрацювати разом, познайомитися і просто добре і весело провести час. Найгірший настрій і у хлопців. Їм дісталось важче завдання – підготувати місця для клумб. Перекопували з піснями і жартами. Як співав Пономарьов, а ти просто копай, о, отак от. Якщо допомогти своєму місту, якщо привести його в більш гарний вигляд, то чому це має бути важко? Це допомагає не тільки людям, а це я допомагаю собі. Так, звісно, це було все добровільно, тому що я допомагаю Вінниці, я допомагаю сам собі. Тобто, тому чому я допомагаю сам собі, бо я живу в цьому місці. А от у третьої групи завдання найважче – відтерти творчість однолітків зі стін історичної будівлі. Оттираємо зараз нагодком, тобто ацетоном, вот, і виходить, тяжело оттирається. І взагалі, ну, зараз нинішня культура у молодежі така, да, на смітті, пожалуйста, убрати – ні. Це якось неправильно писати на такому будинку. Зрештою, з написами дівчатам та хлопцям впоратись не вдалось. Кажуть, пізніше спробують їх зафарбувати. А от сміття зі скверу повиносили. Наостанок посадили ще й кілька акацій. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».